Атракціони, що приховується за гарною обгорткою, наскільки безпечними можуть бути ці розваги на сучасних атракціонах і на що потрібно звертати увагу батькам, аби їх дитина залишилася живою і неушкодженою. Друзі, в цьому нам допоможе розібратися Віктор Мовчан, начальник відділу нагляду в будівництві, енергетиці, машинобудуванні, котлонагляді та на виробництвах і об'єктах підвищеної небезпеки управління Держпраці в нашій області. Доброго ранку. Добрий ранок. Я хотіла би дізнатися, скільки атракціонів взагалі є у Тернополі, де саме вони розташовані, аби ми розуміли про хід нашої розмови далі. Значить, я хотів би сказати, щоб люди розумілися, що є стаціонарні атракціони, які знаходяться в об'єднаннях, в об'єднанні парків і культури відпочинку міста Тернополя. Це всі наші тернопільські парки, які люди прекрасно знають. І є атракціони пересувні, такі, що тимчасові встановлюють. Значить, цих стаціонарних атракціонів, які обслуговує об'єднання парків культури і відпочинку міста Тернополі, в Тернополі нараховується 17. Це 8 знаходиться в парку Топільче, або як його ще називають, гідропарку, і 9 знаходиться в парку Національного відродження на БАМі. А ви слідкуєте і за цими пересувними також? Чи хто відповідає за них? Управління Держпраці здійснює нагляд і контроль якраз за цими атракціонами, які відносяться згідно нормативно-правових актів до атракціонів підвищеної небезпеки. Ті атракціони, які там тимчасові чи пересувні, ну, типу там надувні, якісь оці батутики, там для дітей такі велосипедики, доріжки різні, якісь. То це дає дозвіл на їх ці стаціонарні, ви розумієте, що вони встановлені, стоять стаціонарно, їх ніхто з місця не рухає, їх тільки підтримують в належному порядку справному і підремонтовують, якщо то потрібно. А ті вони так, ну, наприклад, сьогодні вони стояли, наприклад, на театральній площі, завтра вони знялися і переїхали десь до Подолян, наприклад, чи в інше місце. То за них уже власник відповідає, то, чи хто? На розміщення на їх, де вони встановлюють, дає міська влада, а відповідає безпосередньо роботодавець, власник тих атракціонів. Тобто за справність, наприклад, у парках, де є постійні атракціони, відповідає ваше управління, можна сказати? Ні, відповідає також роботодавець, тобто об'єднання парків культури і відпочинку, а наше управління здійснює тільки нагляд, державний нагляд, контроль за справністю тих атракціонів, проводить перевірки. А як часто перевіряють? Зараз, в даний момент, ну, там, згідно ризиків нормативних актів тих, то іменно управління, інспектори управління проводять, тому що це відноситься до об'єктів, там є спеціальна система ризиків, є підвищений ризик, є середній, значить, ці атракціони перевіряються раз в 3 роки. Це мається на увазі сам контроль, перевірка. Але, щоб люди розумілись, перед кожним сезоном, літом, перед початком, тобто навесні, перед початком сезону відпочинку, то обов'язково робиться експертне обстеження цих атракціонів. Проводиться спеціалізована організація, яка називається експертно-технічний центр управління Держпраці. І вони, значить, це випробовують, оглядають технічну сторону, значить, всі електро, заземлення. Тобто, і тільки після заключення того експертного, позитивного заключення експертизи, експертного висновку, тоді тільки об'єднання парків і культури має право включити ці атракціони, запустити в роботу. А що буде, якщо трапилася якась така жахлива ситуація, коли хтось постраждав? Хто буде нести відповідальність? Значить, ну, дякувати Господу, в Тернополі і області давно не було таких випадків. Я пригадую, то років 5, мабуть, було. Якщо ви пам'ятаєте, в парку Національного відродження був такий атракціон, висячі такі між деревами на висоті 5 метрів. Значить, тимчасово встановлений атракціон, і хлопчик 14 років зірвався, але знов-таки він знехтував правилами безпеки, які йому перед цим інструктаж, як його проінструктували, і його не зловив латосітка, і він впав, трошки пошкодив собі спину. Але смертельних випадків не було. Але щоб люди розуміли, за все несе відповідальність роботодавець, власник. Тобто в даному випадку керівництво об'єднання парків і культури,
яке має в першу чергу, щоб ті атракціони працювали, значить, має навчений персонал. Обов'язково як керівний склад, так і обслуговуючий склад проходять навчання з питань безпеки, охорони праці, як себе поводити. І обов'язково перед тим, як сідати, навіть хай то буде маленький атракціон, дітки сідають, все рівно повинен провести коротенький інструктаж. Бо такі атракціони, які відносяться до підвищеної небезпеки, це, ну, як в народі... Я дуже перепрошую, в нас зараз дзвінок телефонує. Доброго ранку, ми вас слухаємо, але перед тим представтеся. Доброго ранку. Добрий ранок. Як вас звати? Мене звати Марійка. Так, ми вас слухаємо. Яке запитання у вас? Скажіть, будь ласка, ці атракціони є державні, так? Так, комунальна власність. А скажіть, будь ласка, чи мають право дітки, які мають статус інваліда, безкоштовно перебувати на атракціонах? Ви знаєте, дуже цікаве питання. Тут уже більше я, з моєї точки зору, що можна безплатно, ви безкоштовно маєте на увазі, так? Ну так. Я, як бувши керівником того закладу, ну, я, це не в нашій компетенції, не в моїй компетенції встановлювати ці норми, але це більш компетенція міської влади. І які іменно об'єднання парків культури і відпочинку підпорядковано. І якщо вони приймуть таке рішення, то я думаю, це буде тільки прекрасно. Ну, якби я був керівником тої чи іншої установи міської влади чи тих об'єднання парків культури, я б однозначно так запровадив таке, щоб безкоштовно. На даний момент ось такого немає, так? Ну, я не володію ситуацією. Не знаю. Іменно фінансову тут сторону. Наше завдання – убезпечити людей іменно з... З точки зору безпеки, непорушення прав техніки, безпеки, щоб ці атракціони працювали справно і щоб не допустити якихось нещасних випадків. Дякую за запитання. Хочеться також ще дізнатися. До прикладу, у наших парках, утопільше, так, контролер, який саджає, оператор, який саджає на атракціони, в разі, ну, не дай Бог такої ситуації, у разі якоїсь небезпеки сталася якась ситуація, чи він може надати першу медичну допомогу? Значить, контролери ті, які безпосередньо, тому що є керівництво парку, відповідно, і контролер, який на тому чи іншому атракціоні стоїть, він також пройшов навчання, де включається розділ іменно надання першої медичної допомоги, і саму елементарну медичну допомогу він може, навіть зобов'язаний надати, ну, але щоб такого не сталося, то він повинен зробити якісний інструктаж тим, чи батькам, якщо то малесенькі дітки, чи вже діткам такі, які розуміються, розказати. Тому що, ну, дітки легко важать, знаєте, десь не пристібнувся, наприклад, берізка. Ну, воно така назва, значить, файна берізка, але це качелі, які можуть розгойдуватись дуже високо. І вони також відносяться, значить, є там спеціальні ланцюжки, паски, значить, відстягують, хочуть похизуватися один перед одним, вискакують, значить, але він має той, якщо таке стається, якесь порушення, він, той контролер, який стоїть безпосередньо там, має повне право зупинити даний атракціон, зробити зауваження, взагалі того чи іншого відвідувача, заборонити йому користуватись, значить, відпочивати на даному атракціоні, але і надати першу медичну допомогу і негайно визвати, як щось там складніше, визвати швидку медичну допомогу. Кожного оператора має бути медична аптечка. Вона має бути присутня. Ви перевіряєте на наявність цих аптечок? Це вже, якщо раз в 3 роки, ну, можете собі виявити, інспектор приходить там раз в 3 роки, значить, ну, не дай Бог, десь щось стається, нещасний випадок чи смертельний, то тоді йде позапланова перевірка. Так, і інспектор, тоді є певний перелік питань нормативних правових актів, які перевіряються в першу чергу на справність, і один із пунктів наявність тої. А власники цих атракціонів, які нехтують правилами, цими аптечками, от вони поставили собі атракціони, все, їх і більше нічого не, власне, не хвилює. Які штрафи, які санкції? Ну, ви знаєте, дуже символічні штрафи. Якщо, наприклад, безпосередньо працівник, тобто той відноситься, що не керівний склад, не посадова особа, порушив якесь правило там, то на нього накладається всього-навсього штраф 85 гривень.
На посадову особу, тобто вже на завідуючого того парку, чи енергетик, значить, що мається на увазі, чи майстер якийсь безпосередньо, тобто керівний склад, на нього накладається штраф 340 гривень. З обов'язковою оплатою на протязі 2 неділь, угу. Якщо вже на протязі 2 тижнів не вноситься та плата, то йде все до фонд, значить, в держбюджет. Угу. Якщо не приходить звіт, що він сплатив той штраф, то тоді сума подвоїться і такі матеріали ми передаємо в виконавчу службу. Пане Вікторе, є якісь вимоги до безпеки атракціонів? Де вони повинні бути розміщені? Яким чином обгороджені? Розкажіть про основні якісь такі вимоги. Значить, в першу чергу, ну, сама назва парки культури відпочинку міста Тернополя. Ну, ясно, що люди в робочий день приходять, вихідні, хочуть з дітками та й дорослі десь піти в парк, на природу, відпочити, прогулятись. І, ну, так традиційно ще з часів Радянського Союзу склалось, що всі ці атракціони знаходяться в парках культури і відпочинку, в більшості всіх містах. Це оптимальне для в Україні. Це оптимально. Uh-huh. Ну, але як ви останнім часом бачите, як якесь міроприємство проходить, uh-huh. значить, як то кажуть, хтось хоче пропіаритися, модне слово тепер таке, значить, тут бачите, встановлюють на театральній площі, десь там, де масове скупчення людей. Але той власник зобов'язаний в першу чергу, бо всі атракціони, ще якщо, наприклад, там є з електричний якийсь привод, що є під від туди, значить, щоб це все було убезпечено, щоб воно все було, значить, якийсь, якщо то електрошкаф, щоб він був закритий, щоб дітки туди доступу не мали. Тобто, за все це відповідає цей підприємець, власник. Бо якщо навіть він, ми його, будемо казати, не контролюємо безпосередньо, дає йому дозвіл установку місцева рада, то він сам, як підприємець, він повинен пройти навчання з питань охорони праці і промислової безпеки. Тобто він апріорі повинен знати, що він має зробити, що він, якщо він ставить, наприклад, той атракціон, ну, образно беремо, наприклад, біля тих же Подолян там зачастую стоять атракціони, і надувний там часто ставлять такий басейн, де компресор воду нагнітає, повітря роздуває. Значить, він повинен знати, що до тих токово-ведучих частин не повинен хтось доступу мати, тобто він повинен убезпечити, якщо там треба загородження, значить, ставлять тимчасове загородження, можуть ще сигнальною стрічкою додатково, крім таких металевих, як ви бачили, значить, плотиків. Напевно, для дітей більші якісь такі вимоги для дитячих атракціонів, тому що, якщо не помиляюся, ще для дітей повинен бути пісок, має бути так, або якась м'яка підлога, так, поверхня, аби вони... Ну, це якщо чого... атракціони, де чи обертання, гірка, чи качелі, там, чи гірки якихось, угу. так, то це вже все покладається на роботодавця, тобто на власника. Він все це він знає, він пройшов навчання і він за це відповідає повністю. Так що він повинен убезпечити, щоб дійсно відпочинок, незалежно чи то дорослих, чи до дітей, був в першу чергу безпечний. Тому що головне завдання – це здоров'я і життя людей. Ну і, власне, на завершення хочеться від вас декілька порад для наших телеглядачів, які от цього літа будуть відвідувати атракціони. От правил безпеки. Так. Значить, перше, що хотів би сказати, що весною, тобто вже закінчилось, і з початку травня видано дозвіл якраз на ці атракціони підвищеної безпеки, які є в парках культури. Ну, в основному це відродження і Топільче. Тобто, як ми його оглядове колесо, як ми називаємо чортове колесо, значить, всі ці берізки, юнги, тобто ті атракціони, які відносяться до об'єктів підвищеної безпеки, то що то атракціони з механічним або з електричним приводом, значить, вони безпечні. Пройшли експертне обстеження. Експертно-технічний центр дав заключення, що їх можна експлуатувати. Значить, але це не знімає, особливо як з дітками приходять, не знімає відповідальності з батьків. Зрозумійте, що дитина, вона більш розкута, ніж доросла, вона не розуміється, активна рухається, да, бо каже, о, там за 60 сіві сидить. Ну, я кажу, та дитина і повинна рухатись, поки вона молода і здорова. Енергія вся якраз в тому і заключається, що... їй потрібно десь в роботу. Що десь її потрібно використати.
І тут велика відповідальність лягає на батьків, ну просто батьки повинні також слідкувати за дітками своїми. Але основне таке, по-перше, має право кожна, хто прийшов на даний атракціон, там запитати в того самого оператора, чи він справний, чи він пройшов обстеження. Це апріорі він повинен відповісти так, що атракціон в нормальному стану працює. От такі основні. Ну, на ходу, якщо то обертається, чи качелі якісь, на ходу не скакати, значить, щоб десь не підвернути чи не зламати ногу. Такі. Не торкатись тільки ведучих частин, там, де струмом щось пов'язано. Отакі основні. А треба зважати на якісь медичні показники, до прикладу, там, проблеми з серцем, так? Чи можна допускати їх? Ну, ви розумієте, це вже покладається береженого Бог береже. На кожного, бо, наприклад, ну, ви не поставите біля кожного атракціону лікаря. Це накладно досить для об'єднання парків культури і відпочинку. Ну, людина сама, раз вона вирішила піти на той чи інший атракціон, якщо я, значить, зважую собі, що я, наприклад, на тому атракціоні, бо є ж такі люди, вестибулярний апарат, хтось не може на висоту, значить, високо підніматися, то він тоді і не йде на той атракціон відпочивати, вибирає собі якийсь інший. Це вже конкретно від людини залежить. Лікаря, ну тут ми вам дякуємо, що ви завітали до нас у студію. Бажаємо безпечного відпочинку нашим всім людям, так, щоб і звісно, щоб були безпечні атракціони. Хочу нагадати, в нас зараз в гостях Віктор Мовчан, начальник відділу нагляду будівництва, енергетиці, машинобудуванні, котлонагляді та на виробництвах і об'єктах підвищеної небезпеки управління Держпраці в області. Дякуємо, бажаємо вам вдало та хорошого дня.